Новачок київського «Динамо» Віторіно Антуниш обрав для себе ігровий номер. Португальський захисник зупинився на цифрі 5. Коли футболісту повідомили, що під цим номером після свого повернення в стан біло-синій грав нинішній головний тренер киян Сергій Ребров, то португалець відреагував ось так. Я думаю, що старанно працюючи на футбольному полі, я пропитаю цю футболку потом, а згодом також зможу завоювати ту популярність, яку має Сергій Ребров.